Вже дві доби без води жителі Синельникового, Першотравенська, Павлограда, Тернівки та кількох десятків навколишніх сіл. Воду до цих населених пунктів постачає держпідприємство «Дніпро-Західний Донбас». Втім, через борги його знеструмили. Перед підрядником, який подає електроенергію, «Дніпро-Західний Донбас» завинило понад 10 мільйонів гривень. І це лише за останні 3 місяці. На підприємстві стверджують, не сплачують рахунки, бо не платять місцеві водоканали. Більше про ситуацію знає Вікторія Журавель. Этот пустой уже, а вот 3 еще есть пляшки. Це всі запаси води, що залишилися в квартирі жительки Синельникового Валентини Боровик. Жінка каже, вже другий день у родині не готують їжу, бо економлять воду. В місочки мила посуду, поки вода ще була. Як буде далі, якщо це буде на неопределене час, не знаю. Приходиться ограничувати себе во всьому. Стирки і купання річ не йде, а тут хоча б на елементарне отакі речі хватило води. А ось так у відрах несуть до відділень технічну воду працівниці Синельниківської центральної лікарні. Це запаси одного з підприємств міста. Медзакладу виділили 3 тонни. Ємності з рідиною для туалетів і душових. Та й того, кажуть люди, замало. В пані Ірини вчора народилася онука. Провідувати породіллю приїхала із 30 літрами води. В основному для туалету. Піч можна купити, а туалет, звісно, виходить, не обходяться без води. Вихідними в лікарні випрали всю білизну, готувалися до відключення. Місцевим коштом придбали одноразовий посуд. Із питною водою, кажуть медики, допомагають і меценати. Частину пацієнтів довелося виписати, а планові операції – відкласти. Втім, майже 1,5 сотні людей – це жителі Синельниківського району – у стаціонарі. Більш ніж половина з них – з тяжкими формами коронавірусу. З цього водоканалу питається 3 ковідних лікарні. Наша, Павлоградська і Першотравенська. Приймаємо ми ургентних больних. Лабораторія працює для ургентних больних. Тобто планові всі мероприятия ми стараємося ограничувати. Окрім лікарні, технічну воду привозять до 7 шкіл та 11 дитсадків Синельникового. Запасів ще максимум на день, каже міський голова. Якщо питання сьогодні-завтра не вирішиться, то нам прийдеться вводити з п'ятниці чрезвичайне положення, возити воду по домам, по мікрорайонам, забезпечувати водою жителів. Ну, це все полуміри. Така ж ситуація в Павлограді, Першотравенську та Тернівці. А ще у кількох десятках навколишніх сіл. Кожен з водоканалів має борги перед Дніпро-Західний Донбас, що постачає воду. Не платять підприємство, воно не може сплачувати за електроенергію, пояснює виконуючий обов'язки директора держпідприємства. Заручники ситуації і павлоградські шахти. Вони боргів не мають, втім шахтарі без води. Задовженість городів, 4 городів, це основні потребителі водоканалу, складає на сьогодні десь около 95 мільйонів гривень. И задолженность это растет с каждым месяцем. Просто дальше уже энергетики не могли своими оборотными средствами содержать нарастающий долг. И вчера в 9 утра был отключен водоканал. Це заборгованість, не погашена заборгованість ще за лютий місяць, за березень місяць, ну і вже наразі за квітень місяць наявна заборгованість. Так як споживання підприємства є досить суттєвим, то відповідно на сьогоднішній день заборгованість більше 10 мільйонів становить. Аби поставки електроенергії відновили, Дніпро-Західний Донбас має сплатити хоча б за 5 мільйонів, кажуть на підприємстві постачальника електроенергії. Після цього строк від 3 до 5 днів воду поновлять. Тим часом у Першотравенську жителям міста вже почали поставляти резервну воду. Так зробили і в Тернівці. А на сайті міського водоканалу стверджують, місто не має поточних боргів перед постачальником. В Павлограді ж почали роздавати навіть питну воду. Там також відхрещуються від боргів, про які каже постачальник. За перший квартал рівень розрахунків склав 100%. І за квітень місяць на сьогоднішній день 93%, але я думаю, що сьогодні-завтра, і в тому числі і квітень, і травень, буде рівень розрахунків 100%.
Тернівка, Павлоград та Першотравенськ мають можливість вирішити ситуацію самотужки, кажуть в обласній раді. Адже водоканали, які, за словами керівництва Дніпро-Західний Донбас, винні грошей, підпорядковуються міськрадам населених пунктів. Тобто борги можна сплатити з міської скарбниці. У Синельниковому ж ситуація інша. Цей водоканал на балансі облради, тож його проблеми можуть вирішити лише з обласного бюджету. Борг міста перевищує 23 мільйони гривень. Була запланована фінансова підтримка підприємства в розмірі 5 мільйонів гривень. Мільйон гривень мені видали, 500 тисяч мені видали в марті, 500 тисяч мені видали в апрелі. І зараз заявлено мною, я привез документи, здав на 2,5 мільйони фінансової підтримки для погашення задовженості перед Дніпро-Западним Донбасом. Ну, опять же, ми отримаємо ці гроші там в ближайшее время. Та навіть якщо борги погасить одне з міст, водопостачання відновлять, якщо розрахуються всі оптові споживачі. Та борги накопичуватимуться і надалі, кажуть, зокрема, в Синельниковому. Бо тарифи на воду для населення занадто низькі та не покривають витрат. Вікторія Журавель, Олександр Вернагоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».